блядь, Калиновская хорошая, мы сейчас забрём. Вон дивись, Олег, Олег Васильевич. Кореновська, блядь. Хтось босяка даже побіг, он, блядь. Один, блядь, вообще без обуви. Оце що таке? Шапка, блядь. Шапки. Це шапки, Сергій Іванович. Камаз, блядь! Свитер, блядь, це мамка дала нам. Що, дала мамка вам кацапи, не бай? А ти хто, що ти кумарат виходити, да? І що? Ой, це що? Ой, це що? Це що, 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 Диви, я щоб ніхто не сумнівався, чи є воно. Ібінь.